Шість команд завітали у Давидківці, аби показати хорошу гру та зустрітися на майданчику із суперниками. Усі ці спортсмени вже не новачки у волейболі, адже категорія учасників турніру 35+. Окрім того, усі гравці добре знайомі, бо не один рік у спорті. Грають вони давно, вже не перший рік приїжджають, так що буде зустріча старих друзів. Проте не лише за участю, а й за гарними емоціями та перемогою завітали учасники. Турнір пройшов за підтримки благодійного фонду народного депутата Сергія Лабазюка «Ми поруч». Ми зібралися, щоб провести активний відпочинок, зарядитися позитивною енергією і позмагатися між собою. Самі гравці завжди із задоволенням беруть участь у товариських змаганнях. Адже це не лише спосіб підтримувати форму, а й отримувати насолоду від цікавої гри. Спосіб життя такий, в такому ритмі тренування, відпочинок, робота. Ну, дай Бог, щоб частіше проводилися такі змагання. Окрім волейболу, учасники мали змогу позмагатись на турнірі і в інших дисциплінах – армреслінгу та настільному тенісі. Тож Хмельницький район активно розвиває спорт та пропагує його серед молоді та ветеранів. Приємно відзначити, що результати є, а при такій популяризації за допомогою благодійного фонду «Поруч» ми популяризуємо спорт і починаємо робити все для того, що здоров'я – це перш за все. Від гри учасники отримали позитивні емоції, а від благодійного фонду «Ми поруч» – цінні подарунки. Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини.